В Польщі кожна дитина, яка сідає за кермо велосипеда, мусить мати карту роверову. Дитина до 10 років, звичайно, може їздити на велосипеді, але лише в тих місцях, які передбачені для пішоходів. А для того, щоб користуватися велосипедними доріжками, дорогами загального призначення, треба мати карту роверову. Якщо в школі ви можете дізнатися, є така можливість отримати карту роверову, то ви можете отримати її там. Далі ви можете отримати в своєму воєводстві, в тому місці, де видають права дорослим. І взагалі в будь-якій автошколі, це може бути приватна автошкола, яка має ліцензію видавати карту роверову. Дитина мусить прослухати певну кількість лекцій і відбути певну кількість практичних занять на велосипеді. Далі призначається день іспиту. І іспит складається з двох частин. Перша – це усна частина. Дитина мусить відповісти на тести, де вона покаже, наскільки вона розуміє правила дорожнього руху, як вона знає знаки. Іспит усний треба набрати не менше 80 балів, тобто відповісти не менше як на 80% запитань. І практичне заняття тут дитина мусить показати, як вона вміє керувати велосипедом. На рівній дорозі, на ґрунтовій дорозі, як дитина сідає на велосипед, як вона зупиняється, чи вміє вона правильно тормозити, чи може робити якісь маневри, чи розуміє вона, які знаки треба подавати, коли їдеш дорогою загального призначення і хочеш повернути праворуч чи ліворуч. Ну, перше. Відсутність карти роверової у дитини, яка їздить на дорозі, може бути небезпечна тим, що якщо дитина потрапить, не дай Боже, в якусь дорожню транспортну пригоду, то у вас не буде відшкодування, страхування життя, оскільки дитина сіла за кермо велосипеда з порушенням. Може бути штраф. Штрафувати будуть не дитину, а її батьків чи офіційних опікунів. Тож, моя рекомендація взагалі дотриматись правил, і ви будете почувати набагато спокійніше, якщо будете знати, що ваша дитина знає правила дорожнього руху, що таке дороги загального призначення і як себе треба поводити на цих дорогах. А більше моїх юридичних порад і більше взагалі цікавої і корисної інформації на нашому порталі sestry.eu.